Зараз нам потрібно готуватись дуже швидко до початку масштабних будівельних робіт щодо ремонту і часткового ремонту, і капітального ремонту, і реконструкції, будівництва нових доріг. Тому я хотів сьогодні почути інформацію, де ви знаходитесь зараз. Робота фактично була розпочата ще в минулому році. Ми вже тільки робили в 16-му році ремонтні роботи. Ми ще готувалися до 17-го року. Що мене ще цікавить і що мене ще турбує? Це все ж таки у нас зараз відсутня якісна система прибирання доріг. Просто відсутня. І тому будь-який, не дай там, снігопад, все, вже МЧС. МНС починає, значить, допомагати вирішувати проблеми. Хоча, в принципі, по суті, Укравтодор і система, нова техніка, тут треба думати і по переозброєнню, і причому далі систему, має просто системно утримувати дороги, і тоді ситуація буде абсолютно контрольована. Ось цифри очисних штабів, дорожніх організацій, підрозділів Національної поліції та ДСНС. В цьому питанні проблем не буде. Єдине питання, яке правильно зазначили, це стара техніка, якій в середньому 20 років. Останній раз ми ось їздимо по території. В принципі, все ж дуже просто. Прогноз погоди і технологія. Ти маєш робити одну і ту ж саму роботу відповідно до свого нормативу. Ти маєш їгати, маєш посипати, маєш вносити від 5 до 40 грам на метр соляної суміші, вона має працювати, бажано перед тим, як розпочинається сніг. Я бачив ці героїчні зусилля багато років, коли всі чекали, поки сніг випаде, потім перекривали дороги і починали їх чистити. Це не наш шлях. Наш шлях на момент опадів, технологічно робити таким чином роботу, щоб, в принципі, асфальтне покриття залишалось чорним. Тоді давайте так, ми починаємо з 250, це ті кошти, які вже є, ми можемо розпочинати цю роботу, але домовляємося про те, що ми маємо наростити ще на 500 мільйонів, тобто до 750 мільйонів гривень суму, загальну суму по року на придбання нової техніки. І високий рівень має бути локалізація. Тобто це має бути техніка українського виробництва, максимально от, те, що ми можемо виробляти, якісно, має бути наше. Ми маємо розвивати економіку. Домовилися. Дуже дякую. Ну що, перейдемо до доріг. Карта хронічного недофінансування. І на тій карті, на тому слайді чітко видно, як состояння ухудшається. Ми маємо 30 мільярдів фінансування. Якщо ми подали на 5 мільярдів, то ми зразу будемо мати в слідчому році вже 22 поїдження. Якщо ми будемо подати 32 мільярди, тобто 30, то до 18 року. То що у нас і проєкти всі са, і підготовка, і тільки об'явити тендери. Много вже тендерів ми об'явили, вони готові, служби в областях вже готові, щоб підписати договори, тільки якщо ми отримаємо средства на цей рік. Это, как уже сказали, 18 миллиардов. Но так будет, такая карта уже лучше выглядит, так думаю. Тут проблематика тут в одну полосу йде. Там, и, особливо Черкаська область, не доїжджаєш до Умані, там дорога така. Дальше, від Хмельницького до границі Зінницької області. Вінницька. Значить, давайте ми домовимося про те, що оцю магістраль, ми беремо одну з пріоритетів. Це однозначно вона буде працювати. Однозначно. Так. Київ і на Одесу. Добре, шановні колеги, я вам дякую тоді за роботу. І працюємо далі. Нам треба 1 квітня ми маємо повністю бути готові. Тендери, гроші, закупівлі, все має бути готове. І потім чекаємо тільки нормальних погодних умов і період роботи. Добре? Все, дякую. Будь-який не дай там. Я в принципі, по суті, Укравтодор і система нова техніка. Я пропоную все-таки розпочати історію цифри, яку ми так згодили попередньо. Час протягом останнього періоду була відсутня достатнє фінансування. Договори тільки якщо ми отримаємо средства на цей рік. До Одеси? Так. До у
участки этой дороги, я так думаю, что... Ну, я вижу вот участок. Так. Давайте, два, максимум 3 тижні, мы еще разбираемся, я хочу поднять. На культуру снова. Правда, даже не потрібно ничего изменивать.